Дошкуляє алергія? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Як не стати жертвою викрадачів авто? Від автомобіля мого тільки колесо залишилося на парковці. Які автівки викрадають найчастіше? Та як берегти себе від неприємностей? Дуже багато автівок незахищених абсолютно, котрі поцупити дуже легко. Дмитро 3 роки тому придбав новенький кросовер. Ще тоді вирішив, паркуватиме його не у дворі, як більшість сусідів, а на стоянці. І зручно, і під пильним поглядом охоронця. Саме він і зателефонував Дмитрові одного ранку. Ввечері десь о 9-й годині приїхав, все як завжди, поставив на своє місце автомобіль і пішов додому. Зранку о 6:30 мені зателефонував охоронець зі стоянки. І каже, ти виїхав на машині своїй, чи це не ти? Проте замість Дмитра автівкою керував справжній злочинець. Від автомобіля мого тільки колесо залишилося на парковці. Я його напередодні проколов і не встиг його навіть вивезти. От тут залишив і так і лежить уже. Як виявилось згодом, на територію автостоянки можуть заходити усі охочі. І знімальна група сніданку – не виключення. То злочинцям наблизитися до автівки було нескладно. Ми так вільно зайшли, а я ж навіть подумав, що ви це. У вас машина тут стоїть, господи, я ж нічого. Ага. То ви так не запитуєте в людей? Запитуємо, тільки я щось, мені знайомі показали. Щотижня в Україні викрадають близько 30 автівок. Знайти злочинців вдається лише у половині випадків. Найчастіше страждають власники недорогих авто. Найбільше викрадають у нас в державі це ВАЗ, а потім такі марки автомобілів, як Toyota, Mercedes і Honda. Аби вберегти себе від неприємної ситуації, варто користуватися не тільки електронною сигналізацією, а й механічними засобами захисту, які блокуватимуть кермо та педалі. Відслідкувати вашу автівку допоможе спеціальний GPS-трекер, а наявність тюнингу або аерографії зробить автомобіль більш оригінальним та помітним на дорозі. Дуже багато автівок незахищених абсолютно, котрі поцупити дуже легко, і у досвідчених викрадачів це займає просто декілька секунд. Тобто можна резюмувати, що найбільший захист дають системи комбіновані, коли ви купуєте і електронні системи, і механічні системи. Засновник ДТП «Київ.UA» Влад Антонов говорить, нерідко і водії дивують своєю поведінкою. Ну, вражають, безумовно, випадки, коли людина залишає, наприклад, ключ в автівці, іде за кавою або за сигаретами. Так робити не можна. Навіть якщо ви на хвилинку десь зупинилися, будь ласка, витягніть ключ, закрийте автівку, подивіться, чи все гаразд, і підійдіть собі за кавою. Ще одна важлива порада – звернутися до поліції відразу після того, як дізналися про зникнення авто. Тут важлива кожна хвилина. А от аби вберегти себе від фінансових складнощів, автівку варто застрахувати. Відтак, за словами експертів, вдасться повернути до 90% вартості транспортного засобу.